Це справжня, да, получається, така як була? Це справжня. А ви самі щось вмієте робити на цьому інструменті? Да? Я роблю. Да? А, от я не побачила, вибачте, все. Я думала, може, то таке, знаєте, як показують, просто у вас все справжнє. От так. Можна нитки робити самим, так? Да? Можна, робимо. А де ви робите це? Ну, а це ваші роботи, так? Да? Це з кролика, собака, альпака, річка. Вибирай, не хочу. А скажіть, будь ласка, звідки ви самі? Ви з Дніпра? А з Запоріжжя? І все приїхали сюди на наше свято? На ваше свято ми приїхали. А вперше приїхали чи вже були тут? І це як називається? Веретено? Прялка, так. Веретено таке маленьке. Ага. От таке. Це якийсь чаклунський інструмент, мені казали, ні? Який? Чаклунський, ні? Чаклунський? Ну, також можна чаклувати, звісно. Так? Сидиш і чаклуєш, так? А у всіх богів судьби були веретено. Так? Вони ткали ніть судьби. От так. От так. Так, а чекайте, а ви у нас не богиня судьби? У мене є звернення. Можна і так казати, трошки зовсім. Кожна жінка богиня судьби своєї і тих людей, які з нею пов'язані, да? Яких вона любить особливо чи поважає. Да. Да. Тобто образ богині нашої можна отак от змальовувати, да? З таким от... Богиня Маркош теж у нас є. Цікаво. Наша славянська богиня. А ви давно цим займаєтеся? Чи це просто недавні? Прямо інтенсивно. А чим пов'язана? З коронавірусом вроді би рання. Ну може перечувся? Це було в дитинстві, бабушка показала один раз. Коронавірус при духу не бігає. Понятно. Та понятно, та й мене не бігає. Собака, гладіліс. Та собака. Это, наверное, какая-то порода. Самоед. Порода самоед. Это ниже что? Это с лабрадора. Там есть шпицы какие-то. С любого можно. Главное, что оно потом лечит. Да. А у вас, такий вигляд, знаєте, такий, ну, як наче в часи там, років Київська Русь, може, я не знаю, але ви такі, ні? А ви взагалі історію цікавитеся? Звідкіля оце захоплення прийшло? Дякую, та я ж не свідома, я тут походу вчуся. Веретено? А, от таке. В смісті крадіння? Да. Ну это очень давно, очень давно. Потому что по всему миру это. И до сих пор не знаю, откуда оно пришло. Як купують ваші вироби люди? Ви ще звучить. Щоб як-то побыстрее це все покупало. Сьогодні, ну, ходять більше дивляться, мабуть, так? Ну, грошей. Ну нічого, вечір ще попереду. Зараз позбираються. Що би ви, як керівниця, як богиня судьби, як її, знаєте, права, як її сестра, скажімо так, що би ви могли побажати Україні і Дніпру? Всього самого найкращого, міра, звісно, да, чистого неба, щоб не було війни, щоб пройшов цей коронавірус швидше. Ну, виходячи з того, що сказав ваш чоловік, да? Да. Що коронавірус він не ходить отут біля. Тобто кожній українській або взагалі жінці, да, нашій, має отака от штука, і сидиш, прийдеш, і так. Все нормально. Во-первых, нерв не успокаивает, жінка не лається, не свариться. О, так воно у вас янгол. Удовлетворений. Крім богині судьби, ще й янгол. Це як береш в руки, покрутиш, все успокоїш. Головне, щоб чоловік не попався в руки, бо якого покрутити може його. Може помочити, але треба покрутити чуть-чуть, і все нормально. Так, от у вас шанувальник маленький з'явився тут. Так. І ниточка, бачиш? А потім всі ниточки можна зав'язати. А чоловікам, до речі, можна цим займатися? От хлопець зацікавився. Я в інстаграмі з хлопчиком одним общаюсь, він правда... Откуда?
Ну, он россиянин, туда, с севера откуда-то. Башкирия, вот что это с оперой. Он 12 лет. Он придет так, что только успеваем за ним смотреть. Так что цікаво, да? Значит, теж займається. Тобто не заборонено, да? А то Верховна Рада, знаєте, сидять і кожен там. І скільки б вони напряли нам. Так ми в'язали. Ну, добре, удачі. А ви малюєте? Я придивляюся, майстриня пішла до сьогодні. Все, все, все. Ну, передивляйтеся, передивляйтеся. Ага. Головне на жінку дивіться. Добре, що чоловік не підійшов, бо вкрали. А я ж дивлюся, якщо двохметровий волосатий підійде, я зразу доберу. Бо може не витримати. А ви його на шею зразу.